Через відсутність фінансування з міського бюджету вже декілька місяців не працює бригада КП «Водгео», що здійснювала обслуговування вуличного освітлення. Ситуацію може змінити лише сесія міської ради і виділення коштів на ці види робіт по Смілі. Та, як всім відомо, робота цього органу самоврядування заблокована. Тож реалії з вуличним освітленням залишаються незмінними. По зовнішньому освітленню, в зв'язку з відсутністю фінансування, бригада переведена на виконання робіт на об'єктах водоканалу. Ну, якщо трапляються аварійні ситуації, то, звісно, вони виїжджають, їх устраняють. Про часткову зупинку робіт з тих же причин не збирається сесія, закінчується фінансування, повідомив на нараді і директор СКП «Комунальник» Сергій Ананко. Асфальтобетонна суміш максимум до кінця цього тижня, в зв'язку з тим, що сьогодні непогода, ми сьогодні, наша бригада не працює. До кінця тижня ми кошти по міському бюджету закінчуємо, ну і переходимо до приватних замовлень, так сказати, тому що є деякі замовлення ОСББ, є деякі замовлення підприємців, тобто ще бригада, я думаю, так тижнів два пропрацює. Кошти на санітарну очистку, на зимове утримання доріг теж відсутні. Нічого не змінилося за цей тиждень, за два тижні від наших нарад. Коштів немає. Коштів вистачить на вересень місяць. Так, підприємство працює в стабільному режимі, послуги по вивезенню твердих побутових відходів надаються 100%. Ну, але що, що ми будемо робити далі, якщо не збереться сесія і не виділяться кошти нам на санітарну очистку, ну, я відверто не знаю. Повторення 2017-2016 року, неприбирання міста взагалі, розпущення працівників, двірників за власний рахунок, ну, мені б не хотілося повторювати. Депутатам, напевно, і міській владі видніше, як це буде. Тому ситуація така на підприємстві. Поки що в стабільному режимі, але до кінця, це максимум до кінця місяця. З початку жовтня кошти відсутні взагалі на утримання міста в благоустрої, в якомусь належному стані. Послуги по вивезенню твердих побутових відходів для населення, для підприємців будуть надаватися безперебійно, тому що люди платять. А для міста, ну, поки що ситуація така. Звичайно, топ-проблемою із блокуванням роботи сесії міськради залишаються медики без зарплати. Але, як бачимо, чим далі затягується цей конфлікт у владних колах Сміли, тим більше інших проблем життєдіяльності міста теж загострюються. Комунальник, заробітна плата виплачена повністю, значить, але що це, мабуть, вперше виконано робіт у серпні місці на 2 мільйони 409 тисяч. На сьогоднішній день це борг 1 093 000, складає 45%. Це ці питання, про які тільки що говорив Сергій Васильович. Значить, ну, я думаю, що воно набуває такого загрозливого стану. Якщо дійсно сесія не збирається, то це у нас єдиний колектив, який працював без всяких потрясінь. То на даний час ми все-таки за нього вбачаємо, що якусь треба надавати допомогу.